Тетяна Станіславівна – лікар вищої категорії. 25 років очолювала клінічну лабораторію. Вийшовши на пенсію, жінка зрозуміла, що не може сидіти вдома без діла. І сьогодні пенсіонерка замість шкарпеток плете нейромережі в українському стартапі. Тетяна допомагає створювати гаджети для спілкування з домашніми улюбленцями. Щодня вона передивляється гігабайти відео і навчає нейромережу розрізняти звуки. У її планах вивчити англійську мову та опанувати програмування. Коли твій вік – це не цифра, а стан душі.